Живодером не місце серед людей. Живодером не місце серед людей. У мікрорайоні Польова з'явилися док-хантери. Вже декілька песиків загинули від отрути. Ще один наразі знаходиться у ветеринарній клініці. На протязі грудня місяця на територію ринку сімейний від рука 41 відбувається геноцид тварин. Почалося з собачки Рябушки. Її побили жорстоко, її вивезли. Наступною жертвою док-хантерів став бублик. Жінки, які турбувалися про нього, розповідають. Песик був лагідним і привітним. Любив гратися з дітьми. Я була на роботі, на жаль. Мені тільки повідомили вже по факту ввечері, що собачка померла. Вона мучилась так, що чоловік, який бачив це, просто навіть не витримала психіка. І чоловіків. Те ж саме жінки кажуть і про інших песиків. Тож версію про те, що тварин отруїли через агресивну поведінку, жительки навіть не розглядають. Собаки не агресивні, вони всі привиті, вони дуже люблять дітей. Коли дітки йдуть із школи, вони їм дають свої обіди, сніданки, вони їм їх за це, звісно, руки лизують і лиці їм лижать. Вони дуже люблять. Хочемо, щоб покарані були вбивці. Ми дуже це просимо, ми не зупинимося, ми будемо далі. Отруєння бублика сталося 15 грудня, розповідають жінки. А вже 18-го спробували вбити ще одного чотирилапого мешканця. Знову отрута на території ринку і знову закатована собачка. Собака в страшних муках, кричить, корчиться. Ми прибігли і вже, слава Богу, ми знали, чим рятувати цю собачку. Підключилась продавець ветеринарного кіоску і ми цю собачку врятували. Мені плакати хочеться, сльози на очах. Я рахую так, якщо обіжає людина, обіжає животних, він може обідати людину і вбити. Я так вважаю. Охорона ринку розводить руками. Кажуть, нічого та нікого підозрілого не бачили, а камери не працюють. Тож не знають, хто вчиняє злочин. Щоб розібратися у ситуації та покарати винного, жінки написали заяву до Житомирського районного управління поліції. Наразі всі заяви і всі звернення зареєстровані належним чином. Поліція встановлює всі обставини події, встановлюють свідків, причетних, що ж наразі сталося. Жорстоке поводження з тваринами карається статтею 299 Кримінального кодексу України. Винним загрожує позбавлення або обмеження волі на строк від 1 до 3 років. Також хочеться звернутися до громадян, це не поодинокі випадки, на жаль. Щоб одразу телефонували на спецлінію 102, тому що часто ми про такі факти дізнаємося із соціальних мереж, де люди пишуть, обурюються, але конкретних заяв не надходить. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Ємільчинська територіальна громада створена у 2017 році. До її складу входить 21 населений пункт і проживає там понад 22 тисячі людей. Обрані від партії «Слуга народу» депутати Ємільчинської селищної ради розповідають, у 2023 році їхньою метою було спрямувати якомога більше сил та ресурсів на підтримку Збройних сил України. Військовим було виділено близько 500 тисяч Ємільчинською селищною радою на різні потреби. Ну, це не тільки військові, це також і силовики, це і, там були перераховані кошти для Служби безпеки України, були перераховані кошти для поліції. Це і якісь певні матеріали, засоби, стосовно яких звертаються вони до нас. Це і розселення також цих хлопців. Щоб зібрати кошти для військових, у громаді неодноразово проводилися благодійні ярмарки та концерти, розповідає секретар Ємільчинської селищної ради. Наші працівники селищної ради долучилися до благодійного збору коштів на придбання гуми 140-му батальйону ТРО Звягілівського району. Також було зібрано кошти на плащі пончо. Депутат Ємільчинської селищної ради Валерій Дибайло наразі проходить службу у лавах 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Він вирішив захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Тож його колеги з мирного життя намагаються максимально підтримати захисника. Окрім того, на пленарному засіданні селищної ради прийняли соціальну програму допомоги внутрішньо переміщеним особам. На протязі 2023 року до Ємільчинської селищної ради звернулися за допомогою внутрішньопереміщені особи 623 осіб. З них це 308 діти до 18 років. Формувалась допомога, також зверталися до небайдужих людей за сприяння
Арсенія Михайловича Пушкаренка, була передавалася допомога на Ємільчинську громаду. Ми її розподіляли. Після підриву росіянами Каховської ГЕС Ємільчинська громада не залишилась осторонь. Було сформовано та відправлено декілька автомобілів допомоги. Передавалися як генератори, павербанки, питна вода, ну і багато чого іншого. Інші матеріали, цвяхи, плівка, ну і багато чого іншого. У березні 2023 року на базі Ємільчинської лікарні відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей. Там працює два психологи, як куточок для батьків, де вони можуть знайти інформацію, як допомогти своїй малечі. Логопедична майстерня, ресурсна кімната. Також у нас відкрита ветеранська світлиця для зустрічей ветеранів праці, які вже перебувають на пенсійному віці. Завдяки створенню ветеранської світлиці пенсіонери тепер мають місце, де вони можуть зібратися для співів, приємної бесіди та підготовки для розважальних заходів. На початку повномасштабного вторгнення Ємільчинська селищна рада передала шкільні автобуси на потреби військових. Тож цьогоріч закупили 3 нових, щоб діти могли безпечно та комфортно добиратися до навчальних закладів. Проєкт «Діти перемоги» створювався задля того, аби підтримати родини військовослужбовців і подарувати їхнім дітям декілька годин позитивних емоцій. Ініціатором став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Дітей повинні бути позитивні емоції, не тільки той негатив, який вони спостерігають по телебаченню, це що вони бачать. Діти повинні навчатись, діти повинні розвиватися. Такі заходи, вони піднімають дітям настрій, можливо, дають якусь віру в майбутнє. Ідея Арсенія Пушкаренка з таким заходом, з театром попрацювати з нашими дітьми, це є дуже велика річ. Свято завітало у понад 30 громад нашої області. У деяких з них провели по декілька концертів, щоб охопити якомога більшу кількість дітей наших воїнів. Цього разу захід відбувся для малечі Миропільської та Чуднівської громад. Запрошення на нього отримали близько 300 хлопчиків та дівчаток. У рамках проєкту «Діти перемоги» актори Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» показують виставу. Дуже все мені сподобалося, особливо вистава. А чого навчала ця вистава? Що не можна переходити на червоне світло, не можна брати ці зажигалки, бо можна спалити щось. Ой, Поляна, а коли пожежа, що потрібно робити? Вистава класна, правда, вона дуже позитивна, вона повчальна, і діти активно беруть участь у виставі, тобто вони там і грають, і стрибають, і танцюють. Діти невинні, що зараз іде війна, і їм потрібна розрядка, їм потрібні теплі емоції, їм потрібно щось таке, що дасть можливість нехай на тих півгодини, але забути про те, що зараз відбувається, і поринути у світ казки. Продовжили захід розважальною програмою з аніматорами-піратами. Діти веселилися, сміялися та багато рухалися. Така активність найбільше сподобалася Артему. Хлопчик разом з мамою приїхав на Житомирщину з Херсонської області. Його ж тато зараз несе службу у Збройних силах України. В Херсонській області проживаю в місті Іванівка. І от літом 2022 року виїхав сюди, в Миропіль. Дуже сумую за своїм татом, дуже його люблю. Жду, коли він приїде. Дуже сумую. На завершення програми дітей чекав сюрприз. Найвідоміший пес-рятувальник України – Патрон. З ним малеча фотографувалася. А хто такий пес-патрон? Він тобі подобається? Так, да, це собака пес-патрон. Він захищає нашу країну. Після основної програми малеча отримала смаколики, щоб поласувати ними вдома, під час того, як розповідатимуть батькам про яскраві емоції, отримані на святі. Ініціатори проєкту кажуть, основна мета – запевнити маленьких українців у тому, що вони не діти війни, вони – діти перемоги. Саме приємно було чути від цього залу, як вони всі в захват кричали, що Україна переможе. Значить, вони в це вірять, значить, майбутнє все-таки буде за нами.